Не в палатах царських, не на ложах розкішних народився Ісус в бідних яслах Ліва. Той, що світ сотворив, прийшов з неба до грішних, щоб родитись в людських зачерствілих серцях. Вічній славі небес Він залишив престол, щоб спасти всіх людей, сам на землю зійшов. Бувши Богом, Він став чоловіком простив, свого дому не мав, завжди людям служив. Він гріха не вчинив, калік, хворих зціляв, ради нас Він збіднів і про себе не дбав. Лиш би люди усі відвернулись від зла і для Бога жили, не чинили гріха. Він прийшов до своїх, та свої не прийняли, на Голгофському хресті Його люди розіп'яли. Божий Син умирав за гріхи всього світу. Де ж Він сил тих узяв, що всі муки стерпіти? Не забудемо ми ці страждання Христові, будемо жити завжди в чистоті та любові. Він все знає про нас, як живемо в цьому світі. І настане той час нам з Ісусом зустрітись. Що ми скажемо тоді, коли Його побачимо? Чи зрадіємо всі, а чи гірко заплачемо? Тоді пізно буде лить сльози покаяння, прощення не буде, не буде оправдання. Лиш сьогодні є час, поки серце ще б'ється, це останній твій шанс, не закрий свого серця. Чуєш голос Христа, сину мій, не вагайся, я ж за тебе страждав, ти мене не цурайся. Я чекаю тебе щохвилини, мій сину, чому досі ти ждеш, чому йдеш до загину? Ти прийди, я прийму, і провин не згадаю, тебе дуже люблю і на тебе чекаю. Амінь.